Сніголам 18-19 січня понівечив десятки тисяч кубометрів лісу. На Черкащині понад 1000 дерев, не витримавши ваги мокрого снігу, падали на автошляхи, перекриваючи автомобільний рух. Також були пошкоджені електромережі та водонапірні станції. Про ліквідацію наслідків негоди – Ольга Хорошко. Як ви можете побачити, кількість повалених дерев, якими було фактично заблокована дорога в напрямку Свидівка, від траси Черкаси-Канів і до Свидівка. Але це лише невелика ділянка, на якій сталася така ситуація. Взагалі, таких ділянок і таких відрізків дороги в нас десятки. Черкаський район має найвищу лісистість в області, і переважна більшість дерев – сосни. Саме вони найбільше постраждали від сніголаму. Як наслідок, похилені над трасами дерева, відсутність у мешканців району світла та води, каже директор Черкаського держлісгоспу Андрій Пустовіт. Практично всі населені пункти, лінії електромереж, дороги або проходять через ліс, або межують з лісом. І знаходяться, звичайно, що в зоні ризику. Це не степовий район, де немає дерев. Тому, звичайно, що нам ще прийдеться багато роботи зробити спільно із енергетиками, спільно із дорожніми службами, для того, щоб попередити у майбутньому ці ситуації. Сільський голова Свидівка та Сокирного Світлана Вовк розповідає, обидва населені пункти межують із лісом, а тому часто трапляються надзвичайні ситуації. Дерева ламаються, падають на проїжджі частини, а іноді і на автомобілі. Особливо критичною, за словами Світлани Вовк, була ситуація після 19 січня, коли села більше ніж на тиждень залишилися без світла та води. В Черкасі два дні не було без води, а наше село тиждень не було без світла. От представте, людей, холодильні камери, все, що в людей готувалося, сало, м'ясо, ковбаса, які вони різали, свині перед Новим роком, це все в людей попропадало. В кого є генератори таких заможних людей, ті ще могли щось робити, щось спасли. А люди, в яких нема, на дворі була потім плюсова температура, практично люди залишилися без запасу тих м'ясних, яких готували. За нормативами дорожньої служби, відстань від проїжджої частини п'ятої категорії до зелених насаджень має бути не менше 8 метрів. Дорога, яка пролягає від траси Черкаси-Канів до села Свидівок та Сокирне, за словами заступника начальника служби автомобільних доріг області Геннадія Андрєєва, постраждала найбільше саме через невідповідність норм. Тому що та відстань, яка вказується, перше, це впливає на безпеку дорожнього руху. І в разі, навіть якщо не виходять такі надзвичайні ситуації, це може пов'язане з травмуванням або іншими наслідками, це може навіть і загибель людей. І такі є статистика, про це говорить. Тому треба притримуватися цих нормативів. Еколог Сергій Дешлюк зауважує, пошкоджені від сніголаму сосни не підлягають відновленню і більше рости не будуть. В основному постраждала сосна. Вона постраждала до ступеня припинення росту. Відповідно до санітарних правил, лісниками будуть виписані лісорубні квитки і буде проведена санітарна рубка. З нашої сторони буде проведеться контроль за даними рубками, проводиться буде. Тут все законно буде проводитися, тому що ці дерева не відновляться. Їх просто треба зрізати, поки є і время, є, і погода дає можливість зрізати. Починаючи з 18 січня, у ліквідації наслідків негоди були задіяні 21 одиниця техніки та 120 працівників лісгоспу. Ольга Хорошко, Олександр Кулик. Новини.